Защебетати солов'їною. З початком війни все більше українців відмовляються спілкуватися мовою окупанта. Статистика демонструє, лише 18% громадян спілкуються виключно російською, а більшість двомовних готові перейти на рідну мову. Як це зробити та з якими проблемами стикаються охочі говорити українською? Дар'я Пшенична розкаже. Фільми, музика, книги, дозвілля – і усе це російською. Раніше дніпрянці Альоні це здавалося не проблемою. Дівчина змалечку знала українську, однак використовувала її лише під час навчання. Більшість свого життя проводила у російськомовному оточенні. Однак з початком війни для себе вирішила – мовою окупанта більше не заговорить. Перейшовши на українську мову, я віднайшла свою ідентичність, яку більшість українців втратили десятиліттями тому. Тобто я повернулася до витоків, повернулася до нашої мови, щоб більше ми не змішувалися з росіянами. Я просто почала частіше дивитися фільми та серіали українською, якщо це можливо. Читаю книжки тільки українською мовою і перейшла на український ютуб. Альона каже, близькі та друзі повністю підтримали її рішення. Однак, зізнається, із рідною мовою виникають складнощі. Все-таки інколи виникають проблеми там з миттєвим перекладом слів, тобто коли ти швидко говориш, інколи можеш забувати, як слово буде українською. А от цей чоловік доводить, немає ніяких складнощів, якщо цього насправді захотіти. Славан – волонтер із Хорватії. З перших днів допомагає біженцям на кордоні. І вже тоді вирішив, хоче розуміти українців без перекладача. 3 місяці старань та щоденної практики. І ось Славан шебече, як справжній українець. Я був в воді на кордону з Угорщем, і я транспортував українців до Будапешта, інших міст, інших країн. І потрібно говорити в машині, так? І я постійно сказав, як ви скажете, це слово, і так день за день, я так знав. Перше слово – біженці. А після я знав більше. Славин каже, мову треба не лише вчити, її варто відчувати. Можна вчити мову, але потрібно розуміти українця як просту людину, як дома, то потрібно пешти. І після того вчити мову легше. Нині питання мови стало актуальним, як ніколи. Українці активно позбуваються усього російського та переходять на державну у повсякденному спілкуванні. Статистика демонструє, кількість російськомовних мешканців з початку року зменшилася на 8%. І ця цифра росте. Тож, якщо ви хочете перейти на рідну мову, ось вам поради від спеціалістів. Повністю, завжди, незалежно від людей та ситуації, спілкуємось виключно українською мовою, тільки українською мовою. З помилками чи без вони з часом відійдуть. І чим більше ви будете практикувати, тим більше буде вона чистішою, правильнішою, прозорішою. Телефони, месенджі – все мусить бути українською. Чому? Це вам допоможе. З усіх боків вас буде підтримувати українська. І якщо у вас недостатньо в оточенні ще україномовних людей, то саме такі, сідаючи в машину, у вас буде лунати українська пісня. Або слухайте українську книгу. Скільки б часу ви не витрачали на вивчення української, важливо саме прийняти її всередині себе, зауважують викладачі. Відчути себе українцем та не залишати російську у якості запасного варіанту мови для спілкування. Якщо ви хочете бути українцем, перше, перемкніть свою свідомість на те, що ви справді українець. Сприйміть себе як українця. Прокидаючись, подивіться на себе до дзеркала, посміхніться, привітайтесь до себе українською, і день буде у вас українською. Вчені стверджують, мова повсякденного спілкування впливає на людину не менше, ніж клімат або ландшафт. Коли змінюється мова, змінюються певні погляди на світ. Тож, відкидайте всі сумніви та зробіть цей крок на зустріч нового себе та нового майбутнього. Дар'я Пшенична, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».